Прекрасне село Велика Добронь розположилося на правому березі ріки Тиси і лівому Латориці. Перші споминки про село відносяться до 1248 года. У документах 1270 і 1282 годів споминається це село як королівський маєток під назвою Доброн, Дубрум, Дубров. У XVIII віці Велика Добринь переходить у володіння феодалів. Її газдами були Доброни, Доборуської, подільський князь Корятович. З 1638 року добронськими землями заволоділи члени князівської сім'ї Ракоці. Тяжко жилося народу під час кріпацтва, а й би не полегшало і після його скасовання, бо прийшлося пережити многі повені й чуму. У неврожайні роки, аби не вмерти з голоду, великодобринці збирали коріння ясеня, перемелювали його на кам'яних жорнах, змішували з різними їстівними продуктами і так виживали. А й би як би тяжко не було, жителів села з давніх давен тягнуло до творчості. Добринське художественне ткацтво – один із найдавніших видів народного іскусства, котре протягом останніх 100 років сохраняли і розвивали ткалі сіл Велика і Мала Добронь, Демичі, Соловка, Есень та других населених пунктах Ужгородського району. Традиційно вважалося, що кожна сільська жона чи дівчинка мала знати ткати, або пишно прихарити хижу до сяд красними покривалами із файними узорами, пулками, котрі стелилися на лавиці, постіль на подамент, скатертями, а незамужні удданиці ушивали собі приданої. У Великій Добрині проживають в основному мадяри, та впродовж многих років культурні традиції двох народів русинського та мадярського тісно переплелися, що вплинуло на декоративно-ужиткове народне іскусство. Усім виробам притаманна інтересна декоративність, гармонійність, з'єднання геометричного та рослинного у переважній більшості чічкового орнаментів. Тут існують і специфічні назви елементів орнаментальних композицій – бубни, куб, партиця, зірки, хрестики, зубці. Дуже виразний декоративний язик цих виробів, котрий залежить від матеріалу, форми, ноти та цвіта. Це глибоке розуміння майстринь художньої краси є результат опита, що передавалося від поколінь до покоління. Характерною особливістю добринського художнього ткацтва є його неодільність від кожнодневного практичного життя. Побутовий витвір має сприйматися як витвір іскусства. Для ізготовлення ткацьких виробів майстрині використовували велику кількість інструментів та приладдя, які до того ж мали свої регіональні назви – м'ялки для льону та коноплі, терлиця, веретено, грибінь, днище, прялка, основиця, прилад для снування ниток, мотовило, прилад для змотування ниток, верстат, кросна, ткацький станок та другі. Вікові традиції передаються всередині одної сім'ї, так як передавався ткацький верстат від матері до дочки. Майстриня Гізела Купаш, яка є найяскравішим представником добринського художнього ткацтва, народилася та вчилася в селі Велика Добронь. Як і в кожній родині, бабка та мамка займалися ткацтвом та ушивкою. Та то й не дивина, що дівчинка змалку постігала ази ремесла. Вона сідала за ткацький станок, коли старших не було дома, за що її часто сварили. Наполегливість, здібності та вроджений смак скоро дали свої результати. Я тут делаю. Маленький девочка была, я уже начала учила. А хто вас навчив? А то моя бабушка и мама сделали дома и так учила. Я сідала біля мами, дивилася, як вона робить. І коли вона йшла на роботу, тоді я сама пробувала. Так я й навчилася. Що вони ткали? Вони такий покров і такі там заброс. Що чувствуєте, коли стоїте за станком?
Hát ez egy nagyon jó érzés. Itt Це мій lenni, meg відпочинок pihenek, після hogyha хатньої kerti роботи. munkától is, vagy főzésben, vagy bármit csinálok. Utána Мені beülök, дуже ez egy подобається pihenés, цим ez nem займатись. munka. Nagyon szeretem csinálni. За що любите цю роботу? Hát én Я ezt не nem можу tudom це megmagyarázni, пояснити. engem Мене це megnyugtat. заспокоює. Пізніше Гізела стала повноцінною майстриню, одну із продовжувачів давніх родинних традицій. Свій трудовий стаж почала в цеху художніх промислів, що діяв при радгоспі, де довгі роки робила ткалю. І ще в 70-х-80-х роках прошлого віка її вироби виставлялися на обласних та всеукраїнських виставках і виділялися високим професіоналізмом та художньою досконалостю. З народженням дітей роботи та забот побільшало, а й без улюбленого іскусства не забувала. Наш організаційно-методичний центр культури залюбки працює з майстрами народного мистецтва. Ми відвідуємо музеї народної творчості, самодіяльні музеї. От часто відвідуємо музей Великодобринський народного мистецтва, який практично започаткувала майстриня Гізела Купош. Ця майстриня давно знайома мені, знайома нам по роботах по своїх, тому що ми її роботи будемо зараз представляти у каталозі майстрів народного мистецтва Закарпаття. Тому сьогодні особисто я, познайомившись з цією унікальною жінкою, була просто в захваті від її майстерності, творчості, зокрема від її неймовірної скромності, тому що вона робить велику роботу, передає свій досвід підростаючому поколінню. Це саме головне. Ми зараз з вами у селі Велика Добра, у музеї. Ми зустрічаємося з вами з дуже унікальною людиною Купош Гізелою. Це унікальна людина, вона не просто ще доріжки, килими, а іменно картини. Картини, як з її розмови, звідки вона їх бере, вона каже, якщо я на полю побачу якусь квітку, то мені хочеться перевтілити її у ткацтво. Із здобуттям незалежності перестали робити радгоспи, а в'єднано з ними і цехи народних промислів. Було дуже тяжко, споминать майстриня. Деколи не було за що забирати дітей у школу, а у неї їх 6, а й бо ніде не опускала руки. Продовжувала ткати ручники та пілки, з яких навчилася виготовляти інтересні картини. Більшість зі свого творчого доробку дарувала поціновувачам народного іскусства. Як думаєте, ми, мабуть, дуже много стратили, що наші діти не все займаються тим, що займалися наші предки? Ez egy nagy kiesés, mivel hogy Історично az ipari склалось dolgok так, що felváltották промислове a gyári виробництво витіснило szöveteknek, мистецтво mindent вишивки та gyárilag ткацтва. csinálnak, és ez felváltotta már a kézi munkát. Але ручна De праця viszont a завжди kézi munka цінувалась sose megy і ki a ніколи не divatból, вийде з моди. mert az mindig érték marad, amit a kezünkkel munkálkodunk. Які маєте витвори і на яких виставках ви були? Annyira nem csak itt van Основні jobban, виставки – це meg район та Magyarország is Угорщина. jöttek. З роками у майстрині назбиралося чимало робіт, та уникла думка створити музей, де б сохранялися як свої старовинні і современні витвори, так і вироби односельчан. Так, у 2008 році в Великій Добрині було започатковано громадський етнографічний музей, куди вшитки желаючі почали приносити ручники, скатерті, вишиті картини, пілки, предмети побуту, меблі, фамільні фото. Ініціаторами створення музею були також Наталія Мішак, Марія Бочкар, Гізела Ліврінц, Маргарита Варга, Моркіт Балох, яка передала в дар музею ткацькі станки. У 2012 році музей дістав звання народний. Роблячи на ткацьких станках, Гізела Купош передає свої знання учням місцевої школи, вихованцям дітського притулку та всім, хто має дяку навчитися ткати і тим самим сохраняти народні традиції свого села. Ця жінка має в собі дуже багато чеснот, тому що вона займається з дітьми-сиротами. Якраз і сьогодні ми бачили дівчаток, яким вона передає своє мистецтво, які з задоволенням спостерігають за її роботою. І ми надіємося, що в майбутньому все-таки це мистецтво, великодобринське ткацтво, буде збережено для прийдешніх поколінь. Вона збирає
біля себе любителів ткацтва. Це до неї підходять дівчата 14-15-річні. Вона їх навчає ткацтву, навчає, як бачити те прекрасне, яке вона бачить, щоб вони повторювали це, втілювали у свої картини. Вона говорить, що дуже, коли сідає за станок, вона навіть не знає, що буде, який відтвір мистецтва вона дасть з того, але приходить їй на думку якась квітка або озеро. Ми бачили картини на лебеді на озері. Це вона втілює в своїх картинах. Пані Гізела займається діточками. Дуже багато їх вчить. В селі вже є не одне покоління, яке навчилося ткати доріжки, картини. І вона займається навіть дітьми милосердного будинку самаритян, яке знаходиться у Великій Добруні. Я часто прихожу к Гизеле, пани Гизеле. Она занимается этими ткаными дорожками и разные картины. Она очень хороший человек, она очень от души все это делает. Она не может повторить одну картину за другой. Это как приходит ей вдохновление, она сама не знает, что получится, когда она садится делать, какая эта картина будет. Это просто потом само все происходит. Виготовлені роботи майстриня продовжує дарувати небайдужим людям, які по желанню жертвують свої кошти на благотворительність. Найближчим часом в селі Велика Добринь планується відкрити нове поміщення музею. Для цього було реставровано стару мадярську хижу, куди буде переміщено більшу частину експозиції. Син майстрині Барнабаш, студент історичного факультету УЖНУ, продовжує діло мамки, упорядковуючи та примножуючи музейну колекцію. Після закінчення учоби він планує робити іменно усі в сфері. А як сприймали ваші роботи? Любилося? Усім дуже подобалось. Як діти сприймають ваше іскусство? Це хочуть це займати? У мене 6 хлопчиків і 1 дівчинка. Їм це дуже подобається. Донька вийшла заміж і зараз у неї 3 внуків. А це виставлялися за границю? Я не їздила. В основному в Ужгороді. Гізела передає своє вміння з віку в вік. Вже зараз займається її творчістю її дочка, яка теж робить доріжки, ткає картини. Гізела Купош у нас є основним носієм великодобринського перебірного ткацтва, яке характерно для села Добринь та навколишніх сіл. Це унікальна річ, унікальне мистецтво, яке, на жаль, з роками починає втрачатися, тому що молодь мало цікавиться, не бачить перспективи розвитку. Але дивлячись на ці роботи, які настільки гармонійно поєднують у собі геометричний і квітковий орнаменти, прекрасно переплітаються тут яскраві кольори, вони один одного доповнюють, створюючи неймовірні рушники, скатертини, неймовірні доріжки, неймовірної красоти. Пані Гізела дуже хороша людина, яка передає кожну картину, кожний свій твір різноманітно. Нема в неї жодної картини, жодної доріжки, яка є одна на другу схожа. У неї все виходить по-різному. Дуже її поважають у селі. Она продолжает традиции Добруни, учит, к ней дети приходят, она занимается, рассказывает им давние традиции, показывает, как жили, чем жили раньше люди этого села. Сьогодні я вперше побачила цей ткацький верстат, на якому вчуться ці унікальні речі.
Гізела Купош створює свої звичайні, якби на перший погляд здавалося, покрівці, і вона робить із них унікальні картини. Вже багато було сказано про її авторську майстерність, тому що ці роботи не повторюються. І це єдина майстриня, яку я знаю, яка створює якраз от іменно такі роботи, які вони перетворює якраз в картини, де зображені елементи природи, елементи навколишнього побуту. А як народилася ідея робити картини, ткати? Ezt nem tanultam senkitől. Цього мене A ніхто не képeket, вчив. Az csak úgy jön magától. Ви щаслива і чому? Olvasom a Bibliát. és Я amióta читаю olvasom a Біблію, Bibliát, és і Бог мені megísértem, показує шлях, és, як мені жити. Hát Isten Це вже зрілий період мого життя, і я вже вмію радіти йому. hogy itt élek, most megöregedtem már, de Коли інші щасливі, тоді і я щаслива. és még itt élek, addig valami maradandót tudok csinálni, ami tetszik mindenkinek, másokat is boldoggá tesz, ezt tesz engem boldoggá. Hogy másokat is boldogít. Пані Гізела відома не тільки на Закарпатті і за межами Закарпаття, так як в Угорщині, в Румунії, в Словенії. Її дуже багато картин продається, передає у благодійні фонди. Її дуже поважають і вона, думаємо, що і ще довгі роки буде наших дітей вчити всьому найкращому. Ткацтво – это искусство, которым владели предки, и она это продолжает по сей день. И еще в многих семьях продолжаются эти традиции. Еще в зимние времена, когда времени больше у людей, женщины собираются и ткут. Или приходят даже сюда к ней и с ней вместе продолжают это дело. Каждая ее работа несет добра, любви, чем наполнена эта женщина. Ее душа отражается в ее работах. У бесіді Гізела зозналася, що, не позираючи на невеликі статки, вона дуже багата людина, бо має много цимборок, не стратила любов до красоти. Позираючи на цю щиру, активну, дуже скромну жінку, віриш, що не пропаде із це красне іскусство, що вона щаслива, бо усе займалася люблячим ділом, виховала порядних дітей, нігде ніч не просила, але віддавала. Вона має честь від людей та вірить у файне будущее. Літають павутинки бабиного літа. Ми з оператором Іштваном вдивляємося у старі будівлі Закарпатського музею народної архітектури та побуту, намагаємось зрозуміти і збагнути на енергетичному рівні дух людський, який творив кожну будівлю. Адже особистість людини більш загадкова, ніж світ. Її таємниця нікому не відома до кінця. Згадую слова мамки. Це важко, але намагайся, дитино, любити всіх. Доброго за добро, а злого про злобу. То його хрест зла не будеш нести на собі. Він сам відповість за кожен свій вчинок, за кожну свою думку. Тому не суди, а спробуй зрозуміти, чому він такий. А зрозумівши, пожалій і прости. Прости, прощеним будеш. Тільки через роки я зрозуміла глибокий зміст цих слів. Адже якщо ти простила, значить енергія зла, кинута тобі, не розрушає твою ауру, твій дух, які так необхідні для творення, для життя. Велика мудрість наших предків стоїть перед очима. А ми не завжди, коли дивимось, бачимо, слухаємо, але не чуємо. Жіночко добра,
Не проходь мимо, а стань та спочинь духом. Помолися, ніжно промовляє до мене запізніла кульбабка. Я іду по сходах до величного храму, і якесь дивне світло пронизує мене, очищає, знімає втому. Воістину святі місця – велика таємниця. Побудована церква у 1774 році у селі Шелестово, що на Мукачівщині. Цей храм є зразком класичного поєднання двох стилів – класичного і барочного. Церква рублена з дубових брусів, покрита ґонтом. Вміли майстри творити дива своїми руками. Та не тільки руками, але і серцем, духом своїм. Тому так довго стоїть ця величава будівля, складена із двох прямокутних зрубів. Триподільність на вівтар, наву, бабинець яскраво виражена в екстер'єрі, що підкреслюється 3 вежами. Вежі над навою і вівтарем споруджені у вигляді 5-ступінчатих шатрів, які завершуються барочними банями і голівками. Центральне місце в інтер'єрі займає іконостас, що оздоблений різьбленим орнаментом рослинного характеру. Він реконструйований від ікони, що привезена з церкви Колочавий Горб Міжгірського району. Іконостас 4-ярусний, змонтований з ікон 17-18 століття, які є цікавими і цінними зразками народного живопису. Написані вони невідомим автором, який передав у образах святих духовний стан земної людини – горе, біль, страждання. Унікальний експонат – різьблена люстра із дерева. Вона ніби ожила, коли дивились на неї. Легенько вітерець повертав її, показуючи нам усю красу, яку творили руки талановитого майстра. Так могли творити руки лише одухотвореної людини. Я стою перед вівтарем, вже прочитала молитву, а йти не хочеться з храму. На душі дивний спокій і світла надія. А на нашу красу не глянеш? Чую голос надвору. Повертаюсь і бачу крізь відчинені двері, як виблискують на сонці 2 величні дзвони, відлиті на людські пожертви у 1925 році в селі Малій Геївці Ужгородського району майстром Етрі Ференцем. «А де ж 3-й дзвін?» – питаю. «Вже знайшов свою вежу», – відповідають дзвони. Ну, думаю, слава Богу, що не вкрали. Бо нині все можна чекати від людей. Знову у пам'яті спливають слова мамки. «Не суди, не судима будеш». Правду мамка казала. Вдивляюся у небесну далечінь. Величаво літають птахи. Можливо, це душі зодчих, які споруджували цю церкву. Вони спостерігають за нами з висоти небесної. Що ж ми грішні творимо на цій прекрасній землі?